А в завзятому змаганні стефанікознавців майбутні правоохоронці перемогли журналістів, істориків і філологів. В Івано-Франківську відбувся літературний брейн-ринг, присвячений 145-й річниці від дня народження Василя Стефаника. Серед його учасників була і команда обласного телебачення «Галичина». Наші колеги поступалися конкурентам кількістю, проте до останнього раунду намагалися здобути перемогу. Про атмосферу змагання і його результати розкаже Юлія Юськів. Це вже четвертий турнір, присвячений українській історії та її визначним постатям, які організувала громадська організація «Поступовий гурт франківців». Зокрема, раніше відбулися змагання, присвячені січовим стрільцям, Дню Соборності, а також літературній спадщині Івана Франка. Цього разу темою змагання, співорганізатором якого є Прикарпатський національний університет, стали життя і творчість патрона цього вишу – Василя Стефаника. Цього разу ми готували такий захід, присвячений творчості Василя Стефаника, який є видатною особистістю для України. В літературному плані, мабуть, в новелістиці не перевершена особистість. І цей патрон одного з найбільших університетів міста Івано-Франківська, Прикарпатського університету. Загалом за звання найкращої змагалися 7 команд. Це збірні філософського, історичного, педагогічного та юридичного факультетів Прикарпатського національного університету та учні української гімназії номер 1. На правах ветеранів до інтелектуальних змагань долучилася й команда обласного телебачення «Галичина». А новачками змагань стали курсанти факультету Національної академії внутрішніх справ, які дуже ґрунтовно готувалися до турніру. Тож на запитання, які саме твори Василя Стефаника вони читали, впевнено відповідали усі. Твори переважно всі його нові, бо в школі проходили, по суті, тільки «Кам'яний хрест». Найбільше запам'яталися, мабуть, «Сини» і «Новина», такі глибокі твори. Хоча до турніру підготувалися всі конкурсанти, тож до останнього запитання кожна з них зберігала шанси на перемогу. Ми повністю весь матеріал опрацьовували на уроці, тобто ми готові практично до будь-яких питань. Ми так насправді думали, тому що не всі питання ми знали. Але ми дуже дякуємо за цю гру, вона була дійсно цікава, розважальна. Ми вивчали інтернет-джерела також зі школи. Пам'ятали багато що про Стефаника. Він та як селянин, то він вчив, що праця обов'язкова в житті людини. І тому я вважаю, що саме Стефаника потрібно читати, бо він вчить нас труду. Ми більшість питань знали, але просто не давали правильну відповідь. Сумнівалися і потім давали неправильну відповідь. А так, найбільше, напевно, сподобалось останнє питання. Незмінний ведучий літературно-історичних турнірів Олег Остапович переконаний, що такі змагання – це стимул для молоді більше читати і поглянути на відомих зі школи класиків, як на живих людей з цікавими думками і непересічними долями. У Стефаника багато текстів, які і в мовному сенсі, і в змістовому сенсі дуже глибокі, і які, напевно, як жоден з письменників Галичини говорить про і болі, і страждання, і про велич людського духу, його вартує читати. І якщо нам вдасться спонукати і в такій ігровій формі молодь до читання Стефаникових текстів, будемо вважати, що наш оборальний обов'язок перед патроном виконаний. Перемогу в турнірі здобула команда майбутніх поліціянтів «Стефаникові діти». Друге місце посіла Галичина, а третє розділили між собою яструб та літра сметани. Учасники отримали подарунок різноманітні книги, зокрема сучасну українську літературу, ну і, звісно, збірку Стефаникових новел.